Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі гасили пожежу в одеській багатоповерхівці. Горіла квартира у Київському районі. Мешканців евакуювали. На щастя, ніхто з них не постраждав. Пожежа спалахнула вночі на вулиці Інглезі. Горіла квартира на 16-му поверсі багатоповерхового будинку. Вогнеборці евакуювали мешканців та менш ніж за півгодини ліквідували загоряння на площі 20 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати від вогню і сусідні квартири. За інформацією служби порятунку, загиблих і постраждалих немає. Причину і збитки з'ясовують експерти. Намагався влаштувати пожежу в церкві за допомогою грошових купюр. В Одесі за гарячими слідами затримали палія. Спроба підпалу сталася 27 серпня. Про неї в поліцію повідомив настоятель храму. Того ж дня правоохоронці встановили особу палія і затримали його. Ним виявився 21-річний чоловік. Він розповів, що купив в одному із супермаркетів пляшки із запальною сумішю, зайшов до храму, розлив рідину по периметру залу, підпалив пару грошових купюр і кинув їх на підлогу. Однак банкноти не встигли розгорітися. У цей час до приміщення увійшла служителька. Палій відштовхнув її та втік. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Мотиви його вчинку встановлюватимуть під час слідства. Заодно перевірять хлопця на осудність. В Одесі судитимуть за повзятливу пару, яка займалася незаконним вивезенням ухилянців. Чоловік та жінка за 11 тисяч доларів продавали довідки про інвалідність. 48-річний чоловік і 49-річна жінка підшукували чоловіків, які бажали втекти з країни, і не давали їм довідки про інвалідність, на підставі яких вони могли безперешкодно перетнути кордон. Надалі клієнтів на автомобілі вивозили до Молдови. З усіма проводили інструктаж і брали 700 доларів завдатку. Безпосередньо перед перетином кордону отримували ще частину коштів, а решту – після успішної угоди. Загальна вартість послуги становила 11 тисяч доларів. Обох затримали одночасно в Одесі. Фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Національний кешбек. Реєструватися на участь у програмі з такою назвою вже можуть українські виробники та торгові мережі. А споживачі при купівлі українських товарів будуть отримувати 10% компенсації їхньої вартості, яку зможуть витратити на різні послуги. Програма стартує з 2 вересня. Українські виробники вже можуть подавати заявки на участь у програмі «Національний кешбек» через портал «Дія». Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Відповідно до умов, компенсація надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, окрім підакцизних. Оплата має здійснюватися платіжною карткою. Це поширюватиметься не на всі товари, а лише на ті виробники, яких подали заяву на участь. Нагадаємо, що програма «Національний кешбек», яка ініційована урядом, передбачає, що купівлю українських товарів споживачі будуть отримувати 10% компенсації їхньої вартості, яку зможуть витратити на різні послуги. Подати заяву можуть підприємці та юридичні особи, які здійснюють виробництво товарів та перебувають на загальній системі оподаткування. Так, для участі в програмі виробникам та продавцям необхідно зареєструватися на порталі «Дія», перейти у розділ «Бізнес», потім «Підприємництво», обрати послугу «Перелік виробників та товарів українського походження», авторизуватися електронним підписом та завантажити перелік товарів з необхідною інформацією про них. Після заповнення форми з даними про підприємство потрібно додати перелік комбінації фіскального номера РРО з переліком комбінації Merchant ID плюс Terminal ID, адреси продажу товару, інформацію про банк, сайт та бренд. Заяву слід підписати електронним підписом. Програма стартує вже з 2 вересня. Максимальний кешбек – 3 тисячі гривень на місяць. Мешканці однієї з багатоповерхівок на проспекті Шевченка, на відміну від багатьох одеситів, не хвилюються про відсутність тепла взимку. Або вони самі попіклувалися про те, щоб дахова котельня була модернізована. І тепер в них завжди є і гаряча вода, і опалення в осінньо-зимовий період. А тарифи при цьому нижчі, ніж в багатьох інших будинках. Як вони це зробили, дізнавалися наші кореспонденти. Це дахова котельня багатоповерхівки на проспекті Шевченка. Будинку 18 років, але більшість обладнання тут нове та сучасне. Навіть керувати їм, наприклад, змінити температуру, можна просто з екрану смартфона, де встановлений спеціальний додаток, демонструє Сергій Філіпов. Є розділ «Аларм», і я можу бачити, що трапилось в котельні, і чути це чи керувати.
І ще також, наприклад, гаряче постачання, от зараз 55 градусів, верхня і нижня зона, я можу чи додати, чи десь опустити. Колись в цій котельні цілодобово чергували диспетчери. Але після заміни старих котлів на нові, більш сучасні, необхідність в цьому зникла. Тобто вже економія коштів для мешканців. А головне, тарифи на гарячу воду та тепло значно знизилися. І з'явилася впевненість в тому, що взимку можливі перебої з електрикою на теплопостачання не сприятимуть. Основне паливо – це газ. Електрика потрібна тільки для електроніки і насосів. У нас є ще генератор на два доми, який питає і ліфти, і котельні. І це все ми круглодобово, цілодобово в нас працюють котельні. Звісно, за свої кошти мешканці будинку навряд чи змогли б придбати 10 котлів та інше обладнання для модернізації котельні. Тому вони звернулися до Державного фонду енергоефективності. Вартість цього проєкту, там де ми знаходимося, тобто це заміна котла, ви бачите, 10 котлів замінено, це гідравлічне балансування, теплоізоляція трубопроводів, це все коштувало 2,9 мільйона гривень, з яких фонд компенсував 60%, тобто 1,7 мільйона гривень. Повернути значну частину коштів, затрачених на заходи з покращення енергоефективності, можуть мешканці тільки тих домів, де створена ОСББ, говорить директор фонду. По-перше, треба провести загальні збори. Прийняти участь в програмі. В залежності від вашого статуту, законодавство дозволяє навіть зараз це робити 50 плюс 1 голос, 50% плюс 1 голос на загальних зборах. І можна прийняти участь в програмі. Якщо не змінений статут відповідно до нового законодавства, то це 2/3. Після проведення загальних зборів та прийняття відповідного рішення до мешканців приїздить фахівець фонду, який обстежує будинок і робить висновки, що можна змінити, які дії необхідно здійснити і скільки це буде коштувати. Мешканці замовляють проєкт робіт, обирають підрядників і за 2-3 місяці отримують оновлену котельню і частину витрачених коштів від фонду енергоефективності. Держфонд енергоефективності наразі має декілька програм, якими можуть скористатися мешканці будинків, де створена ОСББ. Це стосується модернізації інженерних систем, утеплення фасаду і інших заходів, які допоможуть зберігати в домах тепло та економити витрати і палива, і коштів. Це модернізація інженерних систем будинка. Поки що сюди не включені котельні дахові, але це модернізація або заміна індивідуального теплового пункту. Можливо, це обов'язковий захід. Це гідравлічне балансування системи опалення, це теплоізоляція трубопроводів, ну і, звичайно, лічильник, який буде рахувати економію енергії. Є й інші пакети, які передбачають відшкодування затрат на модернізацію систем опалювання в розмірі до 70%, говорить Ігор Фаренюк. За час військового стану фонд відшкодував 1,3 мільярда гривень. У нас наразі 670 заявок на участь в програмі фонду. Це 70 десь тисяч домогосподарств. Це учасники нашої програми. І тому ми під час військового стану не зупинялися. Щодо мешканців цього будинку, то вони мають і подальші амбітні плани. Наприклад, встановлення сонячних панелей. Ми маємо на це площу, де поставити ці сонячні панелі, і маємо приміщення, де поставити акумулятори, інвертори, і все це можемо зробити. І тоді ми взагалі будемо енергонезалежними. Затрати на обладнання будинку сонячними панелями мешканці сподіваються теж частково повернути за допомогою фонду енергоефективності. Це сонячні панелі безпосередньо, це гібридний інвертор і це акумулятор. І, в принципі, ми даємо компенсацію до 1 мільйона гривень. І на цьому будинку системи на 30 кВт буде достатньо, щоб забезпечити живлення всіх насосів, електроніки, навіть в зимовий період. І плюс давати освітлення в місцях загального користування. До речі, саме одесити вперше скористалися можливістю повернути більшу частину коштів після переобладнання котельні. Це було ще в 2019 році, коли ситуація з електрикою була спокійна, а тарифи – нижчими. А зараз причин для того, аби встановити сучасне обладнання і бути взимку з теплом, набагато більше.
Існує час, коли важливі навіть не хвилини, а секунди. Мова йде про надання першої медичної допомоги, яка може зберегти здоров'я, а інколи і врятувати життя. Як розпізнати, що людина потребує невідкладної допомоги? Що робити оточуючим у таких випадках? А також яким чином надати першу допомогу самому собі? Важливі рекомендації від Миколи Дзвонковського, завідуючого відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги 10-ї лікарні. Людині може стати зле будь-де і у будь-який час. Важливо, щоб оточуючі змогли зрозуміти це і одразу викликати швидку допомогу за номером 103. До приїзду швидкої необхідно забезпечити людині найбільш комфортні умови – положення напівсидячі, розстібнути комірець, за потреби дати води. Потрібно спробувати хоча б встановити словесний контакт з пацієнтом. Якщо пацієнт дійсно йде на контакт і відповідає на питання, це вже дуже добре. Тому що як мінімум людина і в свідомості, як максимум людина дихає, раз вона говорить. Якщо людина може відповісти на питання, треба зрозуміти, що її турбує. Небайдужа людина може допомогти тій, якій стало погано, керуючись візуальними ознаками. Якщо шкіра потерпілого зблідла, то, вірогідніше за все, знизився артеріальний тиск. Треба покласти людину і підняти їй догори ноги до приїзду швидкої, рекомендують медики. Якщо ж обличчя почервоніло, це може бути ознакою підвищення тиску, але не тільки. У такому разі необхідно надати сидячого положення і дочекатися разом з людиною приїзду лікарів. Важливо бути поруч, не панікувати самому і тримати ситуацію на контролі. Однак існують випадки, коли стало зле, а навколо нікого немає. Якщо це сталося у квартирі, слід викликати швидку допомогу, відчинити вікно для доступу свіжого повітря, а також відчинити двері, щоб лікарі могли швидко дістатися пацієнта, зайняти зручне положення, сісти або лягти. У будь-якому разі необхідно знати, як не піддатися панічній атаці. Треба зробити хоча б декілька глибоких вдихів, спробувати сконцентруватися на своєму диханні або сконцентруватися на своєму серцебитті. Потрібно просто виключити ці шум, лишній шум з голови і тільки сконцентруватися на собі, обов'язково. Якщо це не допомагає, потрібно вмивати лице холодною водою. Це також стимулює парасимпатичну нервову систему і, в принципі, знижується частота серцевих скорочень, як правило, рефлекторно, і це може допомогти вам себе заспокоїти. У 10-й лікарні діє система тріаж, тобто визначення пріоритету надання допомоги пацієнтам в залежності від складності їхнього стану. Яким чином це відбувається на практиці, пояснюють лікарі. Існує три відповідні кольори категорії пацієнтів – червоний, жовтий, зелений. Червоні – це життєзагрожуючі стани, які потребують невідкладної спеціалізованої навіть допомоги тут і зараз. Тому при масових надходженнях, при сортуванні, пріоритет надається відразу ж червоним. Як тільки проходить первинне сортування, відразу йде передача пацієнта на рівень спеціалізованої медичної допомоги. Там час, до години часу максимум, якщо це категорія червоних, щоб ефективно допомогти людині. Далі йде жовтий колір. Це пацієнти, в яких є травми, що загрожують життю і здоров'ю, але мають відстрочений ефект. Знаючи, що ви самі або близька людина має певне захворювання, варто подбати заздалегідь про наявність необхідних ліків, які завжди мають бути з собою. Також можна написати записку для оточуючих, яким чином краще допомогти, які ліки дати у разі настання критичного випадку зі здоров'ям. Кожен може опинитися у ситуації, коли близькій чи сторонній людині негайно необхідно надати допомогу при непритомності, падінні, кровотечі, доки не приїхали медики. Саме від правильного алгоритму дій буде залежати стан потерпілого і чи буде він жити. Адже саме перша домедична допомога дозволяє зберегти життя, поки швидка допомога в дорозі. З якими ситуаціями стикалися мешканці Одеси і чи готові вони надати домедичну поміч? Питала наша знімальна група.
Користуючись літньою погодою, одесити мирно відпочивають у сквері або поспішають у власних справах. Хоча мирним наш час не назвеш. І через воєнний стан, і через несприятливі обставини фахівці з цивільного захисту наголошують, правила першої домедичної допомоги повинен знати кожний. Адже вони можуть врятувати життя і дочекатися карети швидкої з найменшим ризиком. Ну, сусідці було погано. Вона йшла, я бачила, що вона не дуже добре пересувається. Допомогла їй дійти до найближчої лави. І знайшли пігулки для неї. У маршрутці було таке. Але благополучно дівчина прийшла до тями. Люди допомогли їй, поступилися місцем. У маршрутці не було медиків, але добрі люди допомогли. Дали їй води, хтось підвівся, допоміг. А ось ви впали. І що, розгубилися? Ні. Ні. Зайшла до магазину, попросила холодненького. Приклали. Потім викликала швидку. І нормально. При надзвичайній ситуації викликати швидку допомогу і забезпечити нагляд за постраждалим до її приїзду. Визначити наявність свідомості у потерпілого, голосно запитавши «З вами все гаразд, ви мене чуєте?» Якщо дихання відсутнє, розпочати серцево-легеневу реанімацію. При кровотечі накласти джгута, під який обов'язково вкласти записку з датою та часом, коли його було накладено. Це короткий витяг з правил, з якими мешканці міста мало знайомі. Кожна людина, народжена в цьому світі, має бути насамперед юристом, медиком і, можливо, трошки економістом. Якщо чесно, я не знаю, як це робити. Ви б розгубилися, якщо хтось би впав поряд з вами? Ні, я б не розгубився. Але ну, такі прості дії, там, умовно визвати швидку допомогу. Там спитати прохожих, чи знає, хто що робити. Спочатку водичкою, потім визвали би скору. Так, привели би в чувство і потім скора приїхала. Було би повідка по обстановці, яка ця, так. Тобто ви б не розгубилися? Звісно, ні. Ніколи не розгублюємося, так не буває. Така ситуація, моя дитина на війні була, так що губитися нам нема чого. Життя вчить, і українці отримують нові навички із допомоги один одному, про які ще 2 роки тому не знали. Але найкраще бути не просто готовими допомогти, але й освіченими, як саме це робити. Недавно чоловік впав, я не дозволяла його торкатися, бо він так дарився головою, що я чула аж наприкінці скверику. Його почали трогати, я кажу, не трогай. Ми викликали швидку. І колись на курси водія ходила. І все, так, 4 дітей, так, дивлюся. Якщо подавиться, що робити. А, до речі, одну дитину колись врятувала. Вона вже майже задихнулася, посинили, не дихала. Я перевернула торс нижче бедер і виштовхувала етикетку, вона з'їла. Я сама справляюся з 4, я думаю, я б не розгубилась. Дякую вам. У Білгород-Дністровському районі внаслідок ДТП травмувався підліток. Хлопчик катався на батьківському мотоциклі, не впорався з керуванням і врізався у легковик. У селі Струмок 14-річний підліток, катаючись на батьківському мотоциклі, не впорався з керуванням під час обгону і спровокував автопригоду з легковим автомобілем. Неповнолітнього доправили до лікарні з переломами руки. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз. До адмінвідповідальності притягнуть батьків хлопця. Їм загрожує до 1700 гривень штрафу. Також у поліції нагадали, що керувати мотоциклами та мопедами дозволено особам, які досягли 16-річного віку. На озері Ялпуг припинили черговий випадок незаконної риболовлі та спіймали браконьєра з незаконним уловом на 74 тисячі гривень. Порушник, використовуючи підйомний сачок, виловив кілька видів риби, зокрема судака, белдюгу, тарань і окуня. Збитки, завдані рибним запасам, оцінили у 74,5 тисячі гривень. На браконьєра склали адмінпротокол за грубе порушення правил рибальства із застосуванням заборонених знарядь лову. Водні біоресурси були вилучені, а на місце події викликали слідчу оперативну групу.
В Одесі-Франківці відзначили день народження Івана Яковича Франка. Співробітники бібліотеки, шанувальники творчості видатного письменника поклали квіти до його пам'ятника. Після чого відбулося нагородження лауреатів 4-го муніципального літературного конкурсу імені Івана Франка. Переможці були визначені в номінаціях прози, поезії, журналістики і популяризації творчості великого каменяра. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Ці та інші, знову актуальні слова українського каменяра, неодноразово прозвучали в Одеській бібліотеці. У день народження видатного письменника Івана Яковича Франка. Бібліотека носить ім'я великого каменяра вже майже століття. До дня народження автора поеми «Каменярі» тут відбулось нагородження лауреатів муніципального літературного конкурсу імені Івана Франка. Я вважаю, що поки ми живі, треба працювати і залишати хоч малесенький, але слід нашої культури. Мета конкурсу – популяризація спадщини Франка, його соціально-гуманістичних ідей, а також підтримка сучасних українських літераторів. У конкурсі взяли участь письменники, журналісти, митці, краєзнавці з Івано-Франківська, Кременчука, Хмельницького, Ірпеня, Львова, Миколаєва, Дніпра, Тернополя, Чорноморська, Білгорода-Дністровського та Одеси. Переможцем номінації «Журналістика» став В'ячеслав Кушнір, декан факультету історії та філософії Національного університету імені Мечнікова, голова правління обласної організації Національної спілки краєзнавців за збірку сторінками газет і Фейсбука. Короткі нариси із про те, що відбувалося в Одесі, в області. Це мої враження від поїздок до Румунії, до української діаспори. Не тільки популяризація, не тільки інформація про щось, а це матеріал для того, щоб ми пам'ятали, намагалися якось прогнозувати. Журі також відзначило в номінації «Журналістика» письменника і мистецтвознавця Едуарда Амчиславського за книгу «Актори, кіно, Одеса». Лауреатами конкурсу в номінації «Проза» стали Володимир Шевченко-Василенко з Кременчука за твір «Пливе човен, горя повен» і Ірина Феофанова з Ірпіня за збірку «Чужа, своя, рідна» про жінок-переселенок. Кращими поетичними виданнями на конкурсі визнані збірки «Час не минає» Оксани Лозової та «Батіг» Юрія Островершенка. Також нагороди за популяризацію творчості каменяра отримали краєзнавець Олеся Франко за екскурсію «Місто Франкове» і Денис Рудий за сценарій концерту «Зів'яле листя» за мотивами франкової збірки поезій. Було важко обрати переможців серед великої кількості талантів, підкреслили в журі. Тому, крім лауреатів, подяками були відзначені учасники конкурсу. Культурний фронт – це важливо. І коли ми кажемо, за що ми зараз воюємо, потрібно розуміти, що культура – це теж те, за що ми воюємо. І може навіть не теж, а передусім те, за що ми воюємо. Тому що поки фізично хлопці воюють за наші кордони державні, ми тут повинні культурно своєю енергією теж працювати на перемогу таким чином. Четвертий рік поспіль, не дивлячись на випробування часу, конкурс збирає авторів. Хоча на початку воєнного стану були певні хвилювання, чи до творчості людям. У 22-му році багато робіт нам надіслали з різних куточків України, і ми зрозуміли, що наш народ незламний не лише в бою, а й в творчості. Тобто конкурс продовжується. У нас така традиція. Спочатку ми покладаємо квіти к пам'ятнику Івана Франка, саме ми – франківці. А потім завжди 27 серпня, день народження, підводимо підсумки конкурсу, муніципального конкурсу імені Івана Франка. Роботи на конкурс можна подавати протягом року, розповіли організатори. Перше і друге місця відзначаються преміями, а усі твори лауреатів потім займають почесні місця на полицях одеських бібліотек. І на сам кінець нашого випуску розповімо про мінливість атмосферних опадів та температурні рекорди наприкінці літа. Цього тижня погода на переважній більшості території України перебуватиме у сухій повітряній масі. Через потужне протистояння антициклону на півночі і циклону на півдні виникатиме сильніший вітер східних напрямків. Тому погода нагадуватиме єгипетську. При цьому буде сонячно, окрім південних
різних областей. Докладніше про температурний фон та інші погодні умови в Одесі та області розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. На поточному тижні Одещина продовжить традицію у номінації «Рекорди літньої спеки». В той самий час мешканці області спостерігатимуть мінливу хмарність та короткочасні дощі. При цьому залишатиметься досить висока температура повітря. Як повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, причина опадів – у дії циклону. Короткочасні грозові дощі, які ми спостерігали ці дні, були зумовлені вчора лінією нестійкості, а сьогодні вночі частим циклоном в акваторії Чорного моря, який був і є наближеним до південної частини нашої області. Тому в кінці серпня будуть залишкові процеси циклонічної діяльності у вигляді грозових дощів. Протягом наступних днів погоди Одещини будуть формувати поля зниженого тиску, очікуємо нестійку вологу погоду. Починаючи з наступної доби, четверга, 29 серпня, погода очікується з короткочасними опадами. Морська вода на узбережжі прогріється до 25 градусів. Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, повітряні потоки східні з помірними швидкостями 9-14 метрів за секунду. Температурні показники нічні години 17-22 градуси, вдень 25-30. По місту Одеса короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 20-22 градуси, вдень 25-27. Температура морської води 24-25 градусів. Схожі погодні умови, а саме мінлива хмарність та місцями короткочасні опади очікується і в останні дні літа. 30-31 серпня мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза, вітер північно-східний, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурний фон ночі 18-23 градуси, вдень 26-31. Днями синоптики спостерігали і певні температурні рекорди, але вони не перевищили своїх максимумів. Середньодобова температура повітря в місті Одеса була приблизно на 6 градусів вище за норму. Максимальні добові та абсолютні максимуми не було перевищено, хоча по всім іншим областям вже 3 дні поспіль фіксуються температурні рекорди. Також, згідно з повідомленнями українських синоптиків, наприкінці серпня погода обіцяє побити всі температурні рекорди, а Україна, за спостереженнями, може стати однією з найспекотніших країн Європи, адже температура в більшості областей підніметься до плюс 30-35 градусів. Завдяки сильному антициклону на півночі та циклону на півдні вітер буде досить сильним і переважно східним, схожим на погоду в Єгипті – сонячно, спекотно, з сухим поривчастим вітром. Про всі ці та інші важливі події днями розповімо в наших наступних випусках.